Добрий день, українці! Триває 245-та доба героїчного протистояння українців підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Масові атаки ворога на енергетичну інфраструктуру призвели до тимчасового відключення світла по країні. Наші енергетики успішно проводять відновлювальні роботи. Все, що важливим, залишається продовжувати заощаджувати електроенергію. Це допоможе швидше отримати стабільну подачу світла там, де зараз цим є труднощі. Щодо роботи на деокупованих територіях. В повернутих населених пунктах Харківщини утворено 13 військових адміністрацій, відновили свою роботу 15 відділень поліції, вже запрацювали 3 центри надання адміністративних послуг. Роботу налагоджено в 100 фельдшерських пунктах, також вже працюють 49 відділень Укрпошти. У 237 населених пунктах відновлено газопостачання. У 260 населених пунктах відновлено електропостачання. У 427 відновлено водопостачання. У 160 населених пунктах відновлено мобільний зв'язок. Відновлювальні роботи за всіма цими напрямками тривають. Також відновлено рух поїздів з сполученням з Балаклії, Дергачів та Чугуєва до Харкова. Відновлено автомобільне сполучення з містами Ізюм, Балаклія, Куп'янськ, селищами Великий Бурлук, Шевченкове, Дворічна та селами Вільхуватка, Вільхівка, Кендрашівка та Курилівка. Також запрацював автобусний маршрут з сполученням Харків-Шевченкове-Куп'янськ. Через нескінченні обстріли зберігається потреба в низці речей для забезпечення населення деокупованих територій. Це тисячі продуктових наборів, гігієнічних товарів, буржуйки, генератори, сонячні панелі, бензин. А також тонни будівельних матеріалів – цвяхи, саморізи, ОСБ-плити і таке інше. Це ті речі, якими жителі забезпечуються з боку влади, але необхідність в них існує постійно. Миколаївська область. Після обстрілів, що сталися 15 жовтня в Миколаєві, вже розібрано частину завалів. Звільнено проїзди, які були завалені камінням та бетонними плитами. Закрито віконні прорізи багатоповерхового будинку у Корабельному районі Миколаєва, пошкодженого після нічних обстрілів 23 жовтня. Загалом, за останній тиждень лише у Миколаєві закрито понад 2,5 тисячі квадратних метрів віконних прорізів та виконано ремонт 3165 квадратних метрів покрівлі, пошкодженої внаслідок збройної агресії Російської Федерації. 22 жовтня Росія ракетами обстріляла об'єкти інфраструктури Одеської області, також адміністративні та виробничі будівлі. Внаслідок влучання були перебої з енергопостачанням деяких населених пунктів Одеської області. 10,5 тисяч громадян залишились без світла. Аварійні бригади енергетиків провели обстеження та доклали зусиль для проведення електропостачання всім жителям області. Також цими вихідними росіяни завдали ракетного удару і по підстанціях Рівненщини. Внаслідок російського теракту на території району пошкоджено 9 будівель. Це житлові, господарські та адміністративні будівлі, вибито шибки, пошкоджено дахи. Вже зроблені відповідні заміри ушкоджень, наразі триває відновлення покрівель та вікон. Роботи тривають за участі тергромад, обласної та Рівненської районної військової адміністрації. Ворог не припиняє терор цивільного населення та не полишає свого бажання утворити гуманітарну катастрофу на території України. Ми мусимо тримати стрій і максимально докласти зусиль для якнайшвидшого відновлення. Україна не впаде, Україна витримає, Україна переможе. Тому команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.